І ця пісня – це малюнок художника. Він змальовує маленькі частинки осені. Нібито має бути сум. Але насправді радість в серці нам дарує не погода, не дощ, не сонце, а Господь Ісус. Слава Ісусу Христу, церква! Навіки слава Богу! Прекрасний час, коли ми можемо зібратися для спільного поклоніння, для спільного богослужіння. Дякуємо музикантам, що виконали пісню про осінь. Хороший час. Осінь – це така пора, коли ми можемо бачити, відчувати і переживати особливу проповідь від Бога. Коли ми дивимося на кольори, якими Він прикрашає листя, траву, все навколо, ми розуміємо, що Він прекрасний творець, Він художник, Він дизайнер, Він має певний задум. Ми бачимо, який Він величний. Ми можемо насолоджуватися красою і та краса, яку Бог створив, милує наше око. Коли ми прохолодними осінніми вечорами можемо прогулюватись по вулиці, вже далеко від спекоти дня, ми теж можемо думати, наскільки наш Бог добрий, Він дарує цю прохолоду для нас. Ми також можемо роздумувати про тимчасове і вічне, коли ми гуляємо парком, а під ногами у нас килим з м'якого свіжого листя. Осінь – це прекрасна проповідь для тебе і мене про нашого великого Творця. Осінь – це час, коли наочно ми бачимо Божу доброту і ласку, тому що багато овочів, фруктів, різноманітних плодів ми можемо вживати в своє життя. Це теж Божа добрість до нас. Ми сьогодні церквою святкуємо День подяки. День, коли ми дякуємо Богові. Бог, взагалі, Він достойний, щоб Йому дякувати щодня. Чому один день? Чому особливий день? Біблія закликає,
подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Восени ми святкуємо День подяки, свято жнив, через те, що ми можемо наочно побачити Божу добрість і Божу вірність. Адже після потопу він сказав для Ноя, що жнива, посів і жнива, спека і холод тепер не зміняться, будуть постійно. І от якраз цей час, коли ми можемо бачити, коли є плоди, ми можемо бачити Бог вірний і Бог добрий. Незважаючи на те, що ми з вами невірні, незважаючи на наші гріхи, Бог все рівно, як написано, пам'ятаєте в Біблії, посилає дощ на вірних і невірних, на праведних і неправедних. З нами наші дітки будуть приймати участь в нашій програмі «Виходьте, будь ласка». І це теж за особливе, да, щось особливе в нашому житті, за що ми дякуємо нашому Богу. Сподіваюсь, що ця ніч у вас пройшла добре. Ваша мала дитина не прокидалася вночі, не плакала, не було температури чи якоїсь хвороби. Мене трошечки мої дітки тривожили, але це радісно, що я можу вставати, що в мене є дітки. Це щось таке прекрасне, що Бог подарував. Вчора вечором я отримав одне смс від сестрички, і вона написала: «Слава Богу, моя дитина 3 години проводить граючись». Дитині 8 років, 9 років. Вона грається, в неї не паморочиться голова, вона не втрачає свідомість. Бо до того часу її дитина втрачала свідомість, голова паморочилась, дитина не могла годину гратися, а вона каже: «Слава Богу, 3 години дитина грається». І за це ми дякуємо Богу. Як багато всього, за що ми можемо подякувати. І перед тим, як наші прекрасні квіточки і квіти, перед тим, як наші прекрасні квіти будуть приймати участь в програмі, я хочу, щоб ми подякували, щоб це була молитва подяки. Давайте встанемо, в тому числі і за діток наших. І я почув інформацію, що в червоному, в красному лучі там є от якісь напруження з місцевою владою і церквою. Прийшла, здається, СБУ там, чи якась служба спеціальна, яка в них є, в церкву, і є якісь там і погрози, і непорозуміння. В нас, слава Богу, цього нема. І теж ми дякуємо за це Богові. Зараз не так масово гинуть люди на війні. І теж ми за це вдячні. У нас є багато всього, і ми цінуємо це. Ми хочемо звертати увагу на це. Вчора, перед тим, як ми лягали спати, ми молилися з моїми дівчатками, з дочками. І одна дося помолилася, вона дуже гарною молитвою молилася. Вона назвала 5, а може більше пунктів важливих за те, що вона просила у Бога. «Боже, допоможи, щоб закінчилась війна». Ну, і різні такі важливі пункти. Я сказав: «Дося, ти молодець. Ти дуже правильно, правильні речі просила у Бога. Але як важливо не забувати дякувати. Тому що, коли ми дякуємо, ми цінуємо те, що маємо. Давайте схилимо серця наші і подякуємо Богу. Подумай, за що ти вдячний Богу. І скажи це Богу в серці своєму. Господи наш, великий і всемогутній, дуже дякуємо тобі за твою любов до нас. Дякуємо тобі, Господи, що ти нас спас, за те, що ти об'єднав нас в церкву. Дякую тобі, Господи, за наші сім'ї. Дякую тобі, Господи, особливо за діток, яких ти даруєш. Це таке велике благословіння. Дякую тобі, Господи, за те, що ці дітки, наші дітки, вони можуть зростати в християнських сім'ях, отримувати любов, увагу, захист, виховання. Ми можемо передавати своїм життям і прикладом пізнання про тебе, Господи. Дякуємо тобі. І ми дякуємо тобі за всіх діток, які є в Україні. І ми дякуємо тобі за діток, які зараз переживають утиски від батьків, від держави, від будь-яких факторів інших. Ми дякуємо тобі також за таких дітей. Ти сказав, ти батько сирі. Ти по-особливому турбуєшся про дітей, які позбавлені батьківської уваги, які зазнають якісь утиски. Господи, ми просимо, щоб ти зглянувся, благословив. Дякую тобі, Господи, що в нас в церкві є люди, які піклуються про таких дітей. Дякую тобі, Господи, за таких людей в Україні, які піклуються про сиріт. Дякуємо тобі. І нехай це богослужіння, нехай це поклоніння спільне наше, воно буде виявом подяки для тебе. Допоможи нам, Господи, сфокусуватися на тобі і на вдячності. Будь благословений. Амінь. Сідайте, будь ласка.
нас сьогодні день подяки Творцеві за дари усякі, за хліб, повітря і за воду для нас і нашого народу. За сонце, що так гарно гріло, що в нас нічого не погоріло, за дощ, що зрощував насіння, за всі його благословіння. Що кожний день нам сходить сонце, пташки співають у віконці, за ліси, луки, всі простори, що в темну ніч нам сяють зорі. Коли закінчим сіяджати, покличуть нас відпочивати. Земна закінчиться дорога, там будем вічно славить Бога. І ось вони розмову почали. Уже довкола осінь, дощі та мерзлота, росли ми дуже довго, дозріти б нам пора. Садівник надійде і нас усіх збере, у кошик покладає і додому віднесе. Для нього ми налиті, за працю кращий дар, і що і все, що тільки маємо, складемо на вівтар. Що? Ви це нагорода? Зелені всіх боків. Ось я його відрада, куди б не поглядів. Ви довго тут ростете, та шкода мені вас. Ви з хробаком живете, він їсть вас весь цей час. Який хробак, послухай, тут жодних хробаків. Я просто краще кращих, це зрозуміло всім. Ви спали, він підкрався і дірку вас проїв. Середини дістався і тихенько там засів. Залиште цікування, ви заздрите, то гріх. А й та як не намагайтесь, я краще за усіх. У
вас біда, почуйте, всередині хробак. І як життя вам цінне, збагніть щось не так. Тут думати не треба, хай садівник прийде. Тоді прозріння прийде, як він мене зірве. Тут враз зірвався вітер, і гілка захиталась. Хоч всі тримались міцно, останнє все ж зірвалось. Як впало, розкололось, середина в дирках. Тут садівник з'явився, і зібравши на гілках. Скажи, какой художник смог все это сотворить? А это Бог, великий Бог, его хочу хвалить. Сколько здесь плодов собрали, сколько видим мы даров, ведь Господь благословляет урожаем каждый дом. Скажи, какой художник смог все это сотворить? А это Бог, великий Бог, его хочу саме так, єдиний Бог міг усе це створити. Як псалмоспівець Давид говорить, мені хочеться нагадати ці слова. Наш Господь усіх любить, і Його вірність, вона з роду в рід. Тому вдячне серце – це те, що пасує людям. Дякувати Господу. І хочеться, щоб ми усі разом зараз співали, дякуючи нашому Господу. І так, як ми усі погоджувалися в цей день, усі дари – усі приношення, наші фінанси, які ми приготували, ми їх будемо жертвувати задля того, щоб наше приміщення, яке позад нас, основне приміщення, могло бути завершене будівництво. Тож, жертвуємо і пам'ятаємо про те, що кожна копійка, яку ви даєте, буде використана для слави Господа, щоб все те, що не завершено, прийде час і воно завершиться. Тож давайте усі разом, зараз ставши, будемо співати, дякувати Господу за кожен день, за кожен ранок і за хліб насущний. А Він є вірний і добрий до нас у всьому. Кожен день новий, вдячний, що всі мої турботи візьме Бог святий. Вдячний за всіх чудових друзів, вдячний, Господь за весь наш люд. Вдячний, що я простити можу всіх з усіх усюд. Вдячний, що я простити можу усіх з усіх усюд. І вдячний Богу, що можу працювати. Вдячний, що можу працювати, радість моя не має меж.
часом я сумую вдячний за слово втіхи теж. Вдячний, що ти мене рукою до мети ведеш. Вдячний, що слово твоє знаю. Вдячний, що духа ти нам дав. Вдячний, що в ближнім і далеким ти любов послав. Вдячний, що ти, Господь, даєш спасіння. Вдячний у радості й в журбі. Вдячний, що завжди можу, Боже, дякувати тобі. Вдячний, що ти даєш спасіння. Вдячний у радості й журбі. Вдячний, що завжди можу, Боже, дякувати тобі. Вдячний, що завжди можу, Боже, дякувати тобі. Слава нашому Господу за те, що дійсно уста наші ми можемо сьогодні відкривати, дякуючи нашому Богові. Я хочу, щоб зараз вийшли сюди брати на сцену. І саме зараз є той момент, коли ми усі разом будемо дякувати за ці необхідні речі, без яких, можливо, наше існування не було б можливим. Їжа, водичка, хліб і, звичайно, Слово Господнє. Все минеться, а воно залишиться на віки вічні. То хочу, щоб усі разом ми з братами в молитві подяки схилили наші голови, наші серденька і вдячність склали нашому Богу. Наш милосердний Отець Небесний, благодарим Тебя за слово жизни, которое достигло своего, в свое время многих из нас. За то, что Ты открылся как любящий, милосердный, справедливый Бог, Отец, вечный Судья. И Ты открылся нам на странице Писания, на страницах своего Слова. Мы благодарим Тебя за то, что это Слово в свое время воплотилось в Твоем Сыне Иисусе Христе. За то, что мы благодарим Тебя за то, что это Слово изменяло жизни тысячи и миллионов людей, и оно изменило наши жизни. Мы благодарим Тебя за то, что Слово Твое живое, действенное. Мы благодарим Тебя за то, что Ты обличаешь, за то, что Ты наставляешь, за то, что Ты, Господь, просвещаешь нашу жизнь. Мы благодарим за то, что Ты подарил нам и сделал таким доступным Свое Слово, Господь. Мы это очень ценим и поклоняемся Тебе, и воздаем славу. Благодарим Тебя за Твою мудрость, за то, что Ты так задумал, чтобы каждый из нас ориентировался в своей жизни Твоим живым Словом. Будь благословен нашей жизни, пусть это Слово наполняет каждого из нас. Аминь. Господи, мы как Церковь Твоя, как дети Твои, благодарим Тебя за плоды земли, благодарим Тебя за овощи и за фрукты. Смотря на их разнообразие, мы видим Твое творчество, Твою креативность, Господи, Твое величие. И спасибо Тебе за Твою заботу о нас, что Ты послал и в этом году урожай. Потому что все, что есть, Господи, в наших холодильниках, в наших супермаркетах, магазинах, Господи, погребах, все это от Тебя. Мы можем посадить что-то, но взрастить можешь только Ты. И Ты продолжил свою милость к нам, к нашей земле, к Украине, Господи, к каждому из нас. Благодарим Тебя за все плоды земли. И они учат нас также, Господи, зависимости от Тебя. Мы ограничены, но Ты произвращаешь, Ты даешь рост, Господи, и мы славим Тебя. Ты снова и снова, из года в год подтверждаешь свою отцовскую любовь к нам, посылая все необходимое. Спасибо Тебе в это утро, благодарность Тебе от наших сердец за Твою заботу. Аминь. Господь, воду тримаю и дякую від імені усіх нас за цей такий простий, але надзвичайно дорогоцінний Твій дар. Без води неможливе було би життя на цій землі. Без сумніву, є напої приємніші для ока, ароматніші, смачніші на смак, можливо. Є напої, які коштують шалених грошей, але без них можна жити. Є напої, які навпаки тільки руйнують життя, долі, сім'ї. Можна жити без нафти, без газу, Господи, а от без води жити неможливо.
І ти надзвичайно благий до нас, українців, що зробив цей дар, настільки важливий для життя, доступним кожному із нас. І за дощ сьогоднішній, і за всі дощі, якими напував нашу землю весною, влітку, що ми могли завдяки цьому зібрати ці дари, ми тобі щиро дякуємо. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Дякую тобі, милосердний царю, за фінанси. Ти даруєш для нас дари, таланти, ти даруєш для нас працю, здатність заробляти, Господь. І ми дякуємо тобі, що ми маємо хліб і до хліба. Це твоя милість для нас. Мільярди людей мають набагато гірший стан, чим ми, Господь. Ми часто це не цінуємо, прости нас за це. Дякую тобі, що ти благий і добрий до нас. І ми славимо тебе, і ми поклоняємося тобі, нашому царю, який завжди турбується про нас і дарує нам фінанси. Амінь. Наш любящий Господь и Бог, мы благодарны Тебе в этот день за хлеб, благодарны Тебе за милость Твою, за то, что Ты благословляешь землю нашу, и каждый год мы собираем потрясающий урожай. Слава Тебе, Господь, за то, что в нашей стране нет голода, за то, что у нас есть что кушать. Боже, Ты благословляешь нас, Ты заботишься о нас. Ты с нами, Боже, слава Тебе за это. Будь прославлен, Господь, через все эти дары. Пусть благодарностью сегодня наполнятся наши сердца. Тебе да будет слава и хвала во веки. Аминь. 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 Сідайте, брати. І ми будемо зараз співати усі разом за те, що Бог дає нам все це. І Він це дає через єдиний аргумент. Його любов до нас. Настільки любить нас, що посилає нам все необхідне. Тож через Його любов, за Його любов, славимо Його і величаємо Господа. Твоя любов, немов ріка, як височить могутній вір, зійму до тебе, я всі зірі заспіваю тобі. До мого серця доторкнись, чути хочу цю любов, нехай твій Дух Святий зійде, наповнить серце знов. Про твою любов співаю я, хай без пісні душі лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Твоя любов як височить могутні гір, зійму до тебе, я свій сірий заспіваю тобі. До мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов. Нехай твій Дух Святий зійде й наповнить серце знов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина свого дородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Адже не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина заради нас. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусі лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусі лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не вічна і свята любов Його. Тож дякуйте Господу. Добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя. Тому, хто чуда великі єдиний вчиняє, бо навіки Його милосердя. Хто розумом небо вчинив, бо навіки Його милосердя. Хто землю простяг над водою,
бо навіки його милосердя. Хто світила великі вчинив, бо навіки його милосердя. Сонце, щоб вдень панувало воно, бо навіки його милосердя. Місяця й зорі, щоб вони панували вночі, бо навіки його милосердя. Дякуйте Богу Небесному, бо навіки його милосердя. Бог є з нами на вічні віки, з нами Він. Тому, хто розумом небо вчинив, бо навіки його милосердя. Тому, хто землю і світло створив, бо навіки його милосердя. Сонце, що вдень панувало воно, бо навіки його милосердя. Місяць та зорі, що світять вночі, бо навіки його милосердя. Господи, добрий Боги, бо навіки його милосердя.
Брати і сестри, подивіться один на одного і скажіть, що навіки Бог з нами, Бог між нами. Скажіть, що Бог сильний. Потисни руку своєму сусіду, посміхнись йому. Скажи, Бог живий. Бог всесильний. Дітки, дорогесенькі, ми запрошуємо вас в недільну школу. Проходьте в свої класи. Благословляємо вас на навчання, на спілкування в класах. А ми, дорослі, займаємо свої місця. Шановні гості, друзі, члени церкви, хто позаду стоїть і вам немає місця, так знаєте, що зал трошечки вже звільнився, оскільки наші діти пішли в недільну школу. Пройдіть, будь ласка, займіть місця попереду, праворуч мене є місця, попереду, перед сценою є місця. Можливо, легше буде, якщо люди з залу піднімуть руки, де є місця, якщо біля вас. Пройдіть, будь ласка, пройдіть, хто стоїть в холі, в коридорі, займіть місця, є де сісти. Декілька важливих об'яв, оголошень про життя церкви. Ну, насамперед, хочеться відмітити, серед нас є сестра з Ванкувера, США, з першої баптистської церкви «Жива Надія». І церква передає привіт для нашої церкви, оскільки наш старший пастор Микола Романюк, він був там. Ось, тому ми приймаємо ваш привіт і від нашої церкви теж прийміть і передавайте вітання для братів і сестер з вашої церкви. Ще важлива інформація, студія «Левит», музична студія «Левит» продовжує набір всіх бажаючих грати на музичних інструментах. Якщо ви бажаєте, щоб ваша дитина, ваш сусідський хлопчик або дівчинка, або ж ваш родич з діток, хтось навчився музичному мистецтву, будь ласка, і гітара, і вокал додаються в цьому році. І гітара, і вокал додаються в цьому році. Якщо вас цікавить інформація до Олексія Матвійчука, будь ласка, підійдіть. Також сімейний клуб розпочинає свою діяльність. Якщо ви хочете знати, коли буде наступна зустріч, якщо ви хочете проінформувати своїх друзів про цю зустріч, запросити їх, є інформаційні флаєри. Вони знаходяться при виході, на столі ви можете взяти для того, щоб розповсюдити серед своїх друзів. Також при виході на столі ви можете взяти церковний календар, церковний молитовний календар. Якщо ви бажаєте молитися в унісон з церквою не лише на недільних зібраннях, але у себе вдома, є цілий місяць наступний, день в день розписані потреби церковні, за які ми молимось в себе в таємній кімнаті, як Біблія каже, молитва перед Богом. Якщо ви ще не в домашній групі, якщо ви ще не знайшли вашу домашню групу, знайте, що вона є, саме ваша і саме для вас. Є такі люди, які ще не визначились з домашніми групами? Є декілька людей, так ось, якщо, можливо, ви пробували знайти, але не знайшли через якісь причини, або ви не мали часу, або ну, ви можете подзвонити до Сергія Сологуба, це пастор, який відповідає за напрямок в церкві домашньої групи, запишіть номер, перезвоніть йому обов'язково, і ви знайдете свою домашню групу. Сестрички, старші сестри, для вас буде 3 жовтня, хороша зустріч, 11.00, Дім Марка, буде зустріч сестер, яким 60 і більше. Приходьте, мабуть, це основна інформація. І ми дуже дякуємо Богу за всі служіння, за всі напрямки. А в нас, в нашій церкві, як ви знаєте, дуже-дуже багато. Зараз буде проповідь. Буде проповідь про подяку, але перед проповіддю буде ще пісня, тому ми запрошуємо музикантів. Thank you.
царицей всего на несколько дней. Но как просветлели лица у проходящих людей. Осень, красивую осень, Бог подарил земле. Осень, красивую осень, я попросил себе. Осень, красивую осень, Бог подарил земле. Осень, красивую осень, я попросил себе. Бог так одевает лилию, цветущую несколько дней, что Соломон великий меркнет при славе своей. Но верных одел Бог лучше, праведно жизни своей, чтоб просветлели души рядом идущих людей. Мир вам, дорога церква в Ісусі Христі. Радий бачити всіх вас, ви такі всі нарядні, всі щасливі. Казав у нас один брат, всі посміхаються, всім все достало. Сьогодні свято подяки в Ірпінській біблійній церкві. Дякую за запрошення проповідувати у вас. Я не знаю, я проповідую вже десь близько 40 років, але кожного разу перед виходом за кафедру у мене тремтять коліна. Не знаю, добре це чи не дуже, але таке відбувається. Основним текстом, над яким ми будемо сьогодні розважати, це буде 135-й псалом. І я дякую брата Віталія, що він уже таку значну частину його зачитав. Але до того, як ми відкриємо 135-й псалом, я хотів би сказати про свої почуття і враження від сьогоднішнього дня, коли вийшли тут діточки у таких віночках. Хто порахував, скільки їх було? Добре? Скільки було дівчаток і скільки було хлопчиків? Один хлопчик і 13 дівчат. Я не знаю, може в якійсь іншій там постановці буде трошки інша пропорція. Але до чого я веду? Перша теза, яку я хотів проголосити тут, стосується не всіх в нашому зібранні, але тих, хто це ще може. Народжуйте дітей. Народжуйте дітей, поки є можливість. Бо коли вам буде під 50 або більше, тоді ви б, може, і хотіли народити, але потяг уже поїхав. Розумієте, в чому справа? Я розважав над цим питанням і думав, що так довго в твоєму житті буде зберігати свою цінність?
Ну, скажімо, придбав нового автомобіля. Радість чи ні? Для чоловіків – да, радість. Наскільки ця радість продовжується в твоєму житті? Якщо буде твоєму автомобілеві 10 років, ти будеш дуже радіти з того, що в тебе машина? А якщо 20? Уявляєте, якщо твоїй доньці 20 років, і вона така красуня, і стоїть біля тебе, вже тітка прямо така, так? В мене серце заходиться від щастя, коли поруч зі мною стоять наші дорослі діти. Зі своїми дітьми. Я так по секрету скажу вам, у нас з Степанівною 10 внуків. Я вважаю, що в земному вимірі і 3 сина, і донька. В земному вимірі немає нічого важливішого, ніж народити і виховати дітей. Їхня цінність з часом тільки підвищується. Народжуйте дітей. Отже, відкриваємо 135-й псалом і читаємо. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Російською мовою «Славте Господа, ібо Он благ, ібо вовек милость Його». Отут написали навіть на стенді біля цієї чудової вітрини ці слова «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Давайте ми прочитаємо декілька віршів з цього псалма. «Славте Господа, ібо Он благ, ібо вовек милость Його». Славте Бога богов, ибо вовек милость Его. В общем, в каждом стихе повторяется, ибо вовек милость Его. Давайте я опущу для сокращения времени. Славте Господа господствующих, того, который один творит чудеса великие, который сотворил небеса премудро, утвердил землю на водах, сотворил светила великие, солнце для управления днем, луну и звезды для управления ночью, поразил Египет в первенцах его. Ибо вовек милость Его. Остановимся пока на этих стихах и делаем первый вывод. Псалмопевец вдохновляет читателей. Исполнение хора вдохновляет слушателей славить Господа, потому что Он прекрасен. Славить Господа за то, кем Он является. Добрый бо Він, бо навіки Його милосердя. Знаете, не лишнее, каждое утро просыпаясь, сосредотачиваться. Может, вы еще не успели встать с кровати. Сосредотачивайтесь на Господе. Милость Его обновляется. И помните это крылатое выражение из книги «Плача Иеремия»? Милосердие Господне обновляется каждое утро. Да? Каждое утро благодарите Бога за то, что Он продлил вашу жизнь. За то, что Он продолжает свою милость, за то, что Он благ, за то, что Его милосердие сегодня превозносится над Его справедливостью. Мы выглядели бы гораздо более удрученными, если бы сегодня торжествовала Божья справедливость, а не Божья милость. И многим из нас, а может и всем, пришлось бы не совсем сладко. Второе. Благодарите Господа за то, что Он делает. За то, что Он сделал вообще в своем творении. За нашу землю. Вот эти 10 стихов, которые мы с вами прочитали, они показывают величие Божье в Его творении. Благодарите Господа за то, что Он делает сегодня. Он не перестал творить. Он сегодня удивительным образом проявляет себя в нашей с вами жизни. Нужно просто увидеть Его проявление, нужно просто подчеркнуть для себя ту Его линию, которую Он протягивает через всю нашу с вами жизнь. Знаете, само по себе благодарное сердце в первую очередь является огромным благословением для самого человека.
Плохо быть неблагодарным по отношению к кому-то, плохо быть неблагодарным по отношению к Богу. Но первым, кто почувствует, что ты неблагодарный, это сам ты. Потому что состояние неблагодарности разъедает тебя изнутри. Оно заставляет тебя брюзжать, оно заставляет тебя бурчать с утра до ночи, оно заставляет видеть весь мир вокруг тебя в темных цветах. Оно делает тебя раздражительным. Ты не можешь увидеть, как вокруг прекрасен мир, и в конце концов ты не можешь увидеть даже, как Бог благ. Тогда твоими поговорками становятся вот эти известные из литературы: «Краще смерть, ниж така потеря». Помните, кто сказал эти слова и когда? Або «сгоріла хата, гори й забор», або «наше таке життя», або «все пропало, шеф». Эти выражения становятся твоим достоянием тогда, когда сердце твое, не научившись быть благодарным, сосредотачивается на себе самом любимом, и тогда все вокруг плохо. Бог творит чудеса великие по сегодняшний день, и каждый из нас может увидеть эти чудеса в своей жизни, в жизни других людей. В творении Божьем, которое мы видим вокруг нас, по сегодняшний день, я вот смотрю, когда на эту витрину, по сегодняшний день проявляется вот это удивительное, данное Богом правило воспроизводства на этой земле. Закон сеяния и жатвы. Ты садишь немного, собираешь много. И твое дело посадить и просто в меру сил и возможностей ухаживать за посаженным. И ты не знаешь, як те зернятко проростає через землю, як воно дається і росточок, как потом колос наливается зерном. И в этом чудо Божье. И твое сердце может на это не обращать внимания, а может просто, взявши в руки любое из произведений земли, Богом сотворенное, наполнится Божьей благодарность Богу за его творение. Следующее, что говорит псалмопевец в 135-м псалме, это то, что Бог контролирует историю. Он не просто сотворил людей, а потом махнул на них рукой и сказал: ну, ребята, кто может выживать, выживайте, кто не может выживать, не повезло. Бог контролирует историю. И автор этого псалма применил этот принцип к истории израильского народа. Смотрите, поразил Египет в первенцах его, вывел Израиля из среды его, рукою крепкою и мышцею простертою, разделил Черное море и провел Израиля посреди его, и низверг фараона и войско его в море Черное, провел народ свой через пустыню, поразил царей великих и убил царей сильных, Сигона царя Аморейского и Ога царя Васанского, и отдал землю их в наследие Израилю, рабу своему, вспомнил нас в унижении нашем и избавил нас от врагов наших». И мне так хочется продолжить этот псалом, продолжить воспеванием Божьих действий в нашей с вами истории. Полтора года назад мы думали, что ожидает нашу страну, если руководство этой страны останется таким, как оно было. Мы и сейчас не в большом восторге от того, что произошло, но мы видим, как это удивительным образом в динамике обрело положительный импульс. И это только совсем свежая, новейшая история. Если мы посмотрим, ну вот даже те люди, которые моего возраста и старше, и увидим, как Бог провел свой народ через эпоху, пусть маленькую, но коммунистического режима, мы просто диву даемся. Как люди, никогда не мечтавшие в своей жизни, что они могут быть в свободном исповедании своей веры, обрели такие громадные возможности. Несколько дней назад
в Краснолуцкую церковь в Луганской области зашли в гости, я в кавычки ставлю, представители так называемого Министерства госбезопасности Луганской Народной Республики. И предъявили ряд своих требований там, и потребовали списки церковные, и потребовали документы уставные. И когда братья им очень вежливо сказали, мы церковные списки никому не даем. Они говорят, вы что, советское время забыли уже, что ли? Забыли, забыли. Почему? Бог контролирует свою историю. Он контролирует историю людей. Он контролирует нашу с вами историю. Дальше. Бог заботится о своем творении. 25 стих. «Дает пищу всякой плоти, ибо вовек милость Его». Я помню свидетельства моих родителей, переживших трудные годы. Кто-то из нашего собрания тоже был причастником каких-то трудностей и переживаний, когда казалось, что все ресурсы исчерпаны и помощи ждать неоткуда. Но помощь приходила удивительным и непостижимым образом. Почему? Все просто. Потому что Бог проявляет заботу. И в проповеди Иисуса Христа, в Его Нагорной проповеди, в последующих Его обращениях к людям, Христос неоднократно говорил, что Бог, заботящийся о лилиях, заботящийся о птичках, заботится о вас, маловеры, и Он может восполнить ваши нужды. Друзья мои, это должно входить в наш рацион благодарности Богу за то, что Бог заботится о своем творении. Мы можем, подытоживая, еще прийти к такому выводу, что Бог особенным образом делает что-то в нашей личной жизни, что является подтверждением библейских утверждений, библейских напоминаний и библейских принципов. Оглянитесь на свою жизнь. Посмотрите на последние годы вашей жизни. Посмотрите на более ранние периоды. Я когда знакомлюсь с людьми, которые пришли к Богу, очень часто слышу в свидетельстве одну деталь. Я еще был неверующим, но Бог уже вел меня, но Бог уже заботился, но Бог уже берег меня, защищал и спасал меня. Когда я смотрю на свою прожитую жизнь, Бог удивительным образом спасал меня от смерти в автомобильной катастрофе. Бог спасал меня от несчастного случая, когда я работал в шахте. Я оказался однажды даже под напряжением в 660 вольт, и на несколько времени, не знаю, я потерял самоощущение вот в этом мире. Я не знал, жив я или не жив. Бог удивительным образом спасал меня. Друзья мои, когда мы анализируем свою жизнь, когда мы со спокойным сердцем перечитываем страницы нашего бытия, подчеркните, выделите для себя ярким маркером те периоды, о которых вы можете сказать со стопроцентной уверенностью. Это делал Господь. Это делал Господь. Зачем мы обо всем этом говорим? Знаете, я иногда провожу аналогию между Днем Благодарения и Днем 8 марта. 8 марта все говорят про женщин. И даже есть такие, ну, самые шуточные там сравнения. Но женщинам хочется, спросите у любой женщины, чтобы 8 марта не заканчивалось. Чтобы их мужья, их сыновья, их отцы, их дети уважали их весь календарный год. Ну, 8 марта или День матери, там, 2 воскресенье мая, кажется, так празднуется сейчас, и мы все больше переходим на это празднование. Это хорошо. Но маме так хочется, чтобы дети вспоминали о ней не только в День матери.
моих родителей была большая семья, и я был вторым в семье. Вы об этом знаете, я уже раза в пять говорил. Но старший от меня брат, его уже нет, но он был очень таким, ну, очень подвижным, скажем корректно. И вот однажды он крепко заработал у родителей. Его долго не было после школы, пришел уже поздней ночью. Вот, мама вся испереживалась, взяла лозину. Ну, тогда можно, так можно было делать. Вот. И у нас в зале стоял стол посреди. Тоже так модно было. Посреди залы стоит стол, накрытый скатертью. И вот оказалось, Рувим, это мой старший брат, по одну сторону стола, а мама по другую сторону. Она не может его достать. Мама моя была очень такой, ну, которая не может достать через стол. И она ему с лозиной начинает приговаривать. Послушайте, что говорит мой брат. Мамочка, я виноват, я проштрафился, но скоро 8 марта. Все дети будут дарить мамам открытки и цветы. А я ж тебе, родненько, слух подарю. Ну, он хотел сказать, послушание подарю. Нашим мамам хочется от нас вот этого послушания и уважения не один раз в году. Я это переношу, интерполирую на благодарность Господу, на признательность. Знаете, это будет как-то нарочито показушно, когда мы ограничим себя прежде всего в благодарности Господу только днем благодарения. Так вот, мы говорим сегодня о «Дякуйте Господу, добрый Бовин, Бонавик и Его милосердия». И у меня стоит вопрос, как выражать свою благодарность Господу? В чем она должна проявляться? Только ли вот в посещении собрания на День Благодарения, только ли вот в такой витрине, только ли раз в году? И я прихожу к выводу, что мы мало над этим думаем, в чем, ну, я по крайней мере о себе говорю, в чем должно проявляться наше благодарное сердце перед Богом. Когда я готовился к проповеди, у меня возник вопрос, по какому поводу был написан 135-й псалом? Что из обстоятельств жизни подвигло автора на вот эту величественнейшую оду Божьему милосердию и Божьей благодетели? Мне кажется, что поводом для написания этого псалма было интересное событие в истории израильского народа, а именно возвращение ковчега. Это было в эпоху царствования Давида. Они утратили ковчег, они страшно переживали об этой утрате, и они немерено радовались, когда ковчег был возвращен в Израиль. И 16 глава первой книги Паралипоменон описывает вот это празднование народа, устроенное Давидом по поводу возвращения ковчега. Я позволю себе прочитать некоторые стихи из 16 главы. «И принесли ковчег Божий, и поставили его среди скинии, которую устроил для него Давид». Внимание! «И вознесли Богу все сожжения и мирные жертвы. Когда Давид окончил все сожжения и приношения мирных жертв, то благословил народ именем Господа и раздал всем израильтянам, ну тут не обязательно, внимание дальше, и мужчинам и женщинам по одному хлебу и по куску мяса и по кружке вина, и поставил на службу перед ковчегом Господним некоторых из левитов, чтобы они славословили, благодарили и превозносили Господа Бога Израилева». Когда вы посмотрите в русской симфонии или в симфонии к русскому переводу Библии и начнете искать слова однокоренные слову «благодарность», вы увидите, что в Ветхом Завете слово «благодарность» всегда, всегда была соединена с жертвой. Жертва благодарности, жертва мирная, при которой вы хотите отблагодарить Бога. Давид начал празднование возвращения ковчега с чего? С принесением жертвы.
Так вот, ответ на вопрос, как выражается наша благодарность, я говорю, во-первых, нашими совместными собраниями. Вот то, что мы собираемся здесь вместе каждое воскресенье, и не только здесь, и в других местах, это видимое проявление нашей благодарности Богу. Мы приходим к Богу в знак благодарности. Мы отставляем свои всесрочные дела. Мы пересиливаем себя, когда нам хочется просто отдохнуть и никого не видеть, чтобы прийти в церковь. И это одно из выражений нашей благодарности Господу. Второе, это то, о чем мы говорим сейчас. Мы идем в церковь не с пустыми руками. И мы идем не потому, что у нас появилось что лишнее, и хотим куда-то это лишнее деть, и потом решили, давай в церковь отнесем. Мы приносим наши приношения вот с такой радостью. Бог воспитывал израильский народ удивительным образом, предписав им все первое приносить Богу. Даже первородное из детей должно было принадлежать Богу, знаете? Выкуп надо было давать Богу за первородного из детей. Первый сноп на твоем поле не твой, принадлежит Богу. Первый урожай из твоего сада не твой, он принадлежит Богу. Слушайте, и это израильтяне поняли, и они еще больше увидели важность этого тогда, когда они стали нарушать это правило, когда они увидели, что они сами от этого страдают. Я очень часто ссылаюсь своими воспоминаниями в примерах на жизнь моих родителей. Мой отец в 46 лет переболел очень серьезно обширным инфарктом, потерял трудоспособность, дома еще оставалась куча малолетних детей. Часть старших детей уже вышли из родительского гнезда, и нам было немножко трудно видеть нуждающуюся семью родителей. И вот я был шокирован однажды, уже спустя определенное время, когда отец дожил до пенсионного возраста, мы не думали даже, что он доживет до 60 лет, а он прожил, слава Богу, 78, он первую свою пенсию отнес в церковь. Нам было непонятно. Батя, ну ты только-только вроде бы, ну вот оно, дождался, да? Нам бы до пенсии дотянуть, а там как хотят. И ты первую пенсию отнес в церковь. И я задаю себе вопрос. А у тебя это стало образом твоего представления о Боге, твоей зависимости от Бога, твоей признательности, в конце концов, Богу? А ты способен первую стипендию, первую пенсию, первую зарплату, даже когда у тебя куча, может быть, долгов накопилась, принести в жертву признательности Богу. Еще одна деталька, как бы в чем может быть выражено наше благодарение или наше благодарное сердце Господу? Нашими словословиями и нашими молитвами. Знаете, иногда чувствуешь себя неловко, находясь в том или ином собрании, когда ты видишь, что пастор или проповедник объявил, что у нас будет сейчас молитва, поклонение и благодарности, а у нас не то, что не втолпися в чергу, кто за кем будет благодарить, а гробовая тишина стоит. И так кто-то робко там с одного угла зала, кто-то с другого помолились. Я вдохновляю вас, друзья мои, чтобы, когда будет приглашение к молитве, чтобы мы не стеснялись открыть уста свои и поблагодарить Господа. Еще одна деталь, это 8 стих прочитанного псалма. «Возвещайте в народах дела Его,
Простите, это 16 глава 1 книги Паралипоменон. «Славьте Господа, провозглашайте имя Его, возвещайте в народах дела Его». 24 стих 16 главы. «Возвещайте язычникам славу Его, всем народам чудеса Его». Это еще один вид признательности, выражения признательности и благодарности Богу. Это наше открытое свидетельство окружающим нас людям, что Бог – наша ценность номер один, что мы живем благодаря Его влиянию на нашу жизнь, благодаря Его промыслу в этой истории. Это не всегда легко, не всегда модно, не всегда выполнимо в нашем представлении. Но такое заохочение, ведь Слово Господнего, возвещайте в народах дела Его. Это тоже один из способов выразить признательность нашему Господу. Итак, приходи на собрание, преодолевай разные трудности, которые встают на пути посещения богослужений. Это важный способ выражения признательности Богу. Приходи на собрание не с пустыми руками. Приходи с желанием пожертвовать Богу для Его славы и этим выразить свою благодарность. Я сначала написал, открывай уста свои для словословия, а потом думаю, вдруг кто-то не знает, что уста – это рот. И переписал. Открывай в собрании свой рот. Не только для зевоты, но для того, чтобы возвеличить Господа и прославить Его. И последнее. Что я прошу вас? Организуйте в течение предстоящей недели, если вам надо больше времени для подготовки, в течение месяца, двух недель, не знаю, организуйте в своем доме. Если у вас нет дома, в кафе, не знаю, где угодно, организуйте вечер благодарности. Вы просто этим хотите поблагодарить Бога. Пригласите кого-нибудь. Если у вас нет денег на то, чтобы, звать, как мы сами ели концы с концами из воды-то. Мы недавно, не так давно были в одной семье. Слушайте, я был просто в восторге. Была картошка в мундирах, но ее хозяйка почистила. И была тюлька, комса. Но я еще никогда в жизни не ел такой комсы. Правда. Потому что она была даже с любовью почищена, от косточек отделана. Слушайте, мы так пообщались. Нет, там кроме этого еще тоже было что-то. Не стесняйтесь сделать свой дом вот этим уголком гостеприимства. Мы дома в Луганске приглашали еще людей до картошки в мундирах. Знаете, что вчера было? Может, не знаете, я рецепт вам даю. Берете велику сковородку, жарите на ній таке дрібненьке порізане сало, щоб воно зробилось таке хрустке, як горішки, тверде. Потім сало вибираєте ложкою, кидаєте туди якомога більше цибулі і помідорів. Можна без помідорів одної цибулі. І варите каструлю картошки в мундирах. Для гостей саме те. Буде оцією картошиною вмачати в сало з цибулі. Но це знак вашої признательності і благодарності. Мы живем в интересное время, когда можно в интернете прочесть все, что угодно. Я вчера забил в интернет, как выразить благодарность. Послушайте, что интернет на сайте WikiHow рекомендует. Три метода. Первый метод – как выразить благодарность близким людям. Несколько шагов. Подпишите благодарственную открытку. Делайте что-то для ваших друзей просто потому, что это ваши друзья. Скажите вашей семье, что вы их цените. Дарите подарки, значимые
или просто небольшие. Отправьте цветы, испеките что-нибудь, уважайте старших, помогите человеку убраться в доме, прибраться в доме. Представьте к человеку список всего, что он сделал для вас. Слушайте. Вы также можете выразить свою благодарность, если будете слушать человека. Выразите благодарность публично. Знаете, как это? В ИБЦ есть замечательная семья. Колесникова, Сергея и Надя. И Надя нам на этой неделе очень здорово помогла. Я не знаю, здесь она или нет. Надечка, спасибо большое. Спасибо. Ты очень здорово помогла нам на прошлой неделе. Второй метод – выразить благодарность незнакомым людям. В общем, вы сами прочитайте в интернете. Там все вот эти описания есть, я не буду занимать время вашего. Но там обыкновенные библейские примеры. И один из них – вы можете стать волонтером, слышите? Способ сформировать в себе благодарственное сердце – это даже стать волонтером. Помогите кому-нибудь в чем-нибудь. Таким образом, вы будете изменяться, и вокруг вас будет мир изменяться. Старайтесь замечать то, что делают вам люди, доброго и за это благодарить. Я вчера вышел на веранду под навес, так, чтобы собраться еще раз с мыслями, помолиться. Через какое-то время вышла жена и говорит: что ты сидишь раздетый? Я тебе сейчас что-нибудь принесу одеться. Я говорю: слушай, ты мне нормально, я сижу, ну, мужик же все-таки. Она через минуту несет мне жилетку. Жилетку на плечи одевает. Я говорю: слушай, на что ты принесла ее? Мне нормально. Она на меня посмотрела: да ты б спасибо сказал, что я тебе принесла. А ты говоришь, на что? И я готовлюсь к проповеди, слышите, да? Я готовлюсь, чтобы быть благодарным. Нам надо работать над собой. Надо воспитывать в себе это качество. И если людям, окружающим нас, если нам самим немножко не по себе, когда люди не замечают нашего добра, то давайте посмотрим сейчас вот на эту таблицу, которую так мудро нарисовали оформители. Ну вот, я так полагаю, что это список справа и слева, за что мы можем и должны быть благодарны Богу. За спасение, за церковь, за благословение, за вдячность, за плоды, за Украину, за землю, за хлеб, за врожай, за любовь, за мир, за життя, за добробут, за родину. За Иисуса. Перед тем, как сказать аминь, я скажу, что я пережил сегодня в начале этого собрания. Когда группа прославления замечательно пели сегодня, а я стоял, пел вместе с ними и молился. И спрашивал у Господа: Господь, что я не сказал на утреннем собрании и что мне нужно добавить на собрании втором, вот сейчас, после обеда. И Господь проговорил мне. Знаете, проговорил следующим образом. Мы не всегда до конца осознаем то, какими мы должны быть признательны Богу за жертву Его Сына, за Иисуса. Понимаете? Ну, жилетку, которую принесла жена, и ты не поблагодарил, ну, можно исправить, сказать: прости, дорогая, обнять, поцеловать, ну, и сказать: как хорошо, я не замерз там, и все такое. Но если кто-то в нашем собрании есть, кто абсолютно безразличен к Иисусу, а Иисус – это подарок Божий для всех нас. Больше того, кто пренебрежительно отнесся к Иисусу или относится, это как если бы я
жена мне принесла жилетку, а я ее швырнул и сказал, да пошла ты со своей жилеткой. Но многие так поступают с Иисусом. Бог дал своего Сына, потому что без Него всем угрожает погибель. Бог отдал своего Сына, пожертвовал своим Сыном. И многие люди отнеслись очень пренебрежительно к этому жесту любви от Бога. И Бог простить сможет все. Какой бы ты грех ни сделал в своей жизни, Бог сможет тебе это простить. Одного не простит тебе Бог, это пренебрежение Его Сыном. Крови Сына Своего, пролитой за твои и мои грехи, пролитой для того, чтобы мы с тобой имели доступ к Богу, Бог тебе не простит. И поэтому твоя благодарность Богу будет по-настоящему благодарностью и по-настоящему принята Богу, если она будет начинаться вот отсюда. Господь, я благодарю Тебя за Иисуса Христа, Твоего Сына. Это круче, чем урожай, круче, чем цветы и яблоки, это круче, чем все плоды земли. Это круче, потому что Бог, движимый любовью к нам, отдал в жертву Иисуса для того, чтобы мы с вами имели спасение. Когда закончится наше собрание, церковь приготовила угощение там. И когда мы пойдем, пообщавшись домой, проанализируйте свою жизнь на предмет того, что мы делаем с Иисусом, как самым главным Божьим даянием в нашей жизни. Про що ми говоримо, запитує В'ячеслав Васильович часто під час своїх проповідей. Ми говоримо о том, що Ісус – самий важний для нас дар від Бога, і наша життя повинна бути вираженням признательності Богу за этот дар. Если в нашем собрании есть люди, которые еще не с Иисусом, я благословляю вас на то, чтобы вы радикальным образом изменили свою жизнь, придя к Нему в покаяние. Мы говорим про те, что відчуття подяки потрібно для нас особисто. Воно збудовує нас зсередини. Воно не дає нам розміняти себе на дрібниці. Воно об'єднує наші нутрощі для того, щоб бути у відповідних відносинах з Богом. Ми говоримо про те, що дуже важливо бачити людей біля себе, які роблять нам добро. Дуже важливо бачити людей, яким би ми могли зробити добро. І дуже важливо народжувати дітей, бо це сама вигідна інвестиція в житті. Бо це саме нагальне відчуття свого призначення на землі подякувати Богові плодом нашого подружжя. Вступайте в брак, рождайте дітей, да благословить вас Господь. Амінь. Якщо є люди в залі, які хотіли би помолитися молитвою покаяння, був заклик, серйозне ставлення, твоє ставлення до Ісуса показує твоє ставлення до Бога. Чи цінуєш ти те, що Він зробив для тебе? І цікава пісня є, яку ми співаємо. «Що зробити мені і що мені сказати?» Як я можу, іншими словами, яким чином я можу, що я можу Богу взамін дати за те, що Він дав мені Ісуса? Что сделать мне и что мне сказать? Лишь сердце свое тебе могу я отдать. Відкрите сердце до Бога. Віддане сердце Богові – це найкраща подяка. Все інше не рахується. Центр свого життя віддаємо.
Поклонись йому. Давайте піднімемось. Якщо є люди в залі, які хотіли би засвідчити про своє покаяння, або які хотіли б зараз покаятись. Якщо ви на цьому місці, це однозначно, що ви або шануєте Бога, або ви шукаєте Бога. Це точно одне з двох. От якщо ви в категорії тих, які шукають Бога, зараз хороший час публічно заявити, помолитися до Бога і сказати: «Господи, прости, Господи, прийми». Ми будемо співати зараз пісню. Після пісні буде вже завершення офіційне, буде спільний стіл, вже брат Сергій сказав про це, це буде в світлиці. Це час, коли ми можемо не просто приймати їжу, коли ми можемо спілкуватися один з одним і служити один одному. Тому нехай Бог благословить нас в цьому. Зараз ми помолимось, потім пісня, і тоді нехай Бог нас благословить. Господи, великий і всемогутній, ми дуже дякуємо Тобі за Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господи, за перемогу над гріхом. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти переміг гріх в нашому житті, за свободу, яку Ти нам дарував. Дякуємо Тобі, Господи, за нашу церкву. Дякую Тобі, Господи, за те, що ми можемо жити в свободі і в відкритості перед Тобою, один перед одним. Дякую Тобі, Господи, що вістку про спасіння, про добру новину, про іншу якість життя, про ціль життя ми можемо розповсюджувати. Яка велика милість Твоя над нами. Будь благословений. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І останнє. Велика подяка людям, які прийняли участь в організації цього богослужіння, цього свята. Дякуємо групі дизайну, які зробили всю цю красу. Дякуємо групі або ж команді, яка організувала столи. Підійдіть до цих людей, до музикантів наших підійдіть, потисніть руки до Сергія Вікторовича. Подякуйте. Сьогодні час дякувати по-особливому. Тому дякую вам. Хай Бог благословить. Амінь. Навіки сильний, навіки в ім'є
Слава нашому Господу на віки віків, хай йому лунає з наших уст. Вітайте один одного, продовжуємо спілкування. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо на віки його милосердя.